Фоє Тернопільського академічного обласного театру «Актора та ляльки» сьогодні зібралося чимало дітей. Тут одночасно провели кілька акцій, приурочених до Дня Святого Миколая. Одна з яких – свято «Миколай дарує радість». Ми зібрали тут 650 дітей соціально захищених категорій. Це в першу чергу діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, а також діти-учасники антитерористичної операції. Для них ми організували за кошти обласного бюджету таке свято. Діти зможуть переглянути вистави, а після вистави вони отримують всі солодкі подарунки. Наступна акція, яку провів відділ сім'ї та молоді Тернопільської ОДА, це конкурс дитячого малюнка. Не залиши наодинці свого захисника у новорічно-різдвяні свята. Спочатку більше півсотні дітей з усіх районів нашої області писали малюнки, з них було відібрано 130 кращих. Переможці ділилися на дві вікові категорії – з 1 до 6 класу та з 7 до 11. Окрім того, на святі ще було нагороджено двоє дітей, які отримали премію Івана Марчука. Нагадаємо, що у травні 2016 року з ініціативи Тернопільської обласної державної адміністрації та Тернопільської обласної ради на Тернопільщині започатковано обласну премію імені Івана Марчука в галузі образотворчого мистецтва для обдарованих дітей Тернопільської області. Вона визначена у двох номінаціях – графіка та малярство. Розмір премії складає 3 тисячі гривень на одну особу. На здобуття премії було представлено 400 претендентів. Та перемогу отримало лише двоє. В травні Тернопільської обласної ради було прийнято відзначення роком, 16-м роком Івана Марчука. Було проведено багато заходів і виставок. І сьогодні, я так думаю, цей рік буде мати знакове завершення. Ми нагороджуємо двома преміями Івана Марчука, які передбачають грошову нагороду. Я вже 4 роки малюю. Я взяла участь в цьому конкурсі. Згодом усі роботи, що малювали діти воїнам АТО у рамках акції «Не залиши наодинці свого захисника у новорічно-різдвяні свята», попадуть у руки військових. Жива ялинка в Івано-Франківську таки буде. Силами волонтерів її встановлять на площі перед драмтеатром. А вибрати лісову красуню запросили дітлахів. Поміж деревами в Івано-Франківському лісовому селекційно-насіннєвому центрі поважно походжають юні експерти. Критерії вибору новорічного дерева вони перераховують без вагань. Кажуть, головне, аби ялинка була жива, пухнаста та висока. А далі справа рук дизайнерів, котрі її прикрашатимуть. Ялинка, я вважаю, що це має бути як з новорічних казок. Ялинка має бути пишна, висока, гарно прикрашена. Дуже важливо, щоб ці прикраси були зроблені своїми руками, адже сюди в ці прикраси ми вкладаємо душу. Це перше, я вибираю таку ялинку, і це мені дуже сподобалось. Це так радісно було, що сам ходиш, вибираєш ялинку, що її поставити потім в центрі. Важливу місію вибору ялинки школярам доручили не просто так, адже 8-метрова новорічна красуня буде суто дитячою. І прикрасять її іграшками, виготовленими руками малюків. Організувати таке свято зголосилися волонтери з різних куточків Прикарпаття. Все для того, щоб серед суворих реалій, в яких уже третій рік живуть українці, влаштувати для малечі справжню різдвяну казку. Ми запрошуємо всіх дітей, особливо учасників АТО, дітей з малозабезпечених, дітей ВПО, вимушених переселенців, тому що дуже багато біди зараз в державі, і діти практично в цьому постійно живуть, і ми хочемо хоча б зробити якісь пару, дати дітям один день такого радості, щастя, витягнути його з цього негативу. Урочисте відкриття дитячої ялинки відбудеться 18 грудня о 16:30 на площі перед драмтеатром. Окрім відвідин святкового концерту, кожен зможе зробити світлини біля новорічно-різдвяних фотозон. Ольга Рага, Андрій Гаргара, телеканал 402.